Увечері 30 серпня на Тячівщині виник конфлікт між двома групами чоловіків, який переріс у стрілянину з вогнепальної зброї. На околиці села Нижня Апша на автозаправній станції жителі Мукачева, Мукачівського та Свалявського районів намагалися з'ясувати стосунки з чоловіками з Тячівщини. Спочатку між групою осіб виникла словесна перепалка, яка згодом переросла у бійку. Потім один із місцевих, який стояв неподалік, почав стріляти у приїжджих із пістолета, кулемета у хаотичному порядку. Усього він випустив понад 20 куль. У результаті четверо гостей Тячівщини віком від 20 до 36 років отримали вогнепальні поранення різного ступеня важкості. Усі вони зараз знаходяться в лікарні під пильною охороною озброєних поліцейських. Після стрілянини близько 20-ї години чотирьох постраждалих, а це жителів Мукачева, Мукачівського та Свалявського районів, доправили до Тячівської районної лікарні. Зараз троє з них перебувають в реанімаційному відділенні, один у травматології. За словами головного лікаря Тячівської районної лікарні, найважчий стан 36-річного мукачівця, який отримав вогнепальне поранення живота та грудної клітки. Було з хормону дві бригади, хірургію, анестезіологію, розвернуто дві операційні і по ступеню важкості почалися виконувати ту роботу, яка була. Любі вогнепальні поранення, це вони несуть за собою ризик для життя, для здоров'я кожного пацієнта. І з тих зараз коментувати відносно стану, я думаю, що не будемо. На території області поліція ввела в дію оперативний план. Особи практично всіх учасників конфлікту в Нижній Апші поліція вже встановила. Їх розшукують. Працівниця АЗС повідомила про те, що невідомі особи вчинили стрілянину, після чого втекли. На місце події одразу виїхала слідча оперативна група, очільник закарпатської поліції Степан Довгунь, працівники прокуратури, експерти та інші. За наслідками солотвинських розбірок поліція розпочала кримінальне провадження. Справу розслідує спеціалізований відділ слідчого управління ГУНП в Закарпатській області під процесуальним керівництвом прокуратури області. Варто зазначити, що санкція згаданої статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення.